Це є книга пророка Єремії. І ми будемо читати з 4-го вірша. Перший розділ 4-го вірша. І прийшло мені слово Господнє, говорячи: ще поки тебе формував я в утробі матерній, я пізнав би тебе, і ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив для тебе, тебе посвятив, дав тебе за пророка народам. А я відповів, тобто Єремія: о Господи Боже, так я ж промовляти не вмію, бо я ще юнак. Господь же відказав: не кажи, я юнак, бо ти підеш до всіх, куди тільки пошлю я тебе, і скажеш усе, що тобі накажу. Не лякайся перед ними, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. І простяг Господь руку свою, і доторкнувся моїх уст, та й до мене сказав: ось я дав в твої уста слова мої. Дивись, я сьогодні призначив тебе над народами і царствами, щоб виривати та бурити, і щоб губити та руйнувати, щоб будувати та й насаджувати. 11-й вірш. І було мені слово Господнє, говорячи, тобто до Єремії: що ти бачиш, Єремія? А я відказав: я бачу мигдалеву галузку. Інший переклад, він говорить: жезл мигдалевого дерева. І сказав мені Господь: ти добре бачиш, бо я пильную свого слова, щоб справдилось воно. І було мені слово Господнє по-друге таке: що ти бачиш? А я відказав: я бачу кибляче горня, а перед його звернений з півночі на південь. Інший переклад говорить: я бачу котел у кипінні, що піддувається вітром з півночі. До цього місця, дорогі брати і сестри. І тема моєї сьогоднішньої проповіді буде «Правильне бачення». Ви знаєте, як я вже сказав, для чого нам потрібно бути в Домі Божому? Якраз от ми будемо сьогодні про це трошки говорити. Господь вибирає пророка Єремію, і він говорить, що я тебе формував ще, я бачив тебе ще в утробі материнській. І я поставив тебе пророком над народами, щоб ти бурив, руйнував, будував те, що я буду говорити тобі. Знаєте, мені дуже слово Боже, чим воно мені подобається, тому що воно повне є прообразів, паралель. Це слово, хтось може сказати, ну це був час, це історична подія. Бог говорив з Єремією якраз цей нелегкий для Ізраїля час, коли вавилонське військо, можливо, вже підходило, стояло, ми знаємо, в який непростий час доводилось бути пророком, пророку Єремії, служити перед Богом. Це, мені здається, була одна з найважчих місій зі всіх пророків. І хоч Бог йому обіцяв, що він буде з ним, і Бог ніколи не міняє свого слова. Але ми знаємо, йому прийшлось нелегко. Він бував і в цьому рові, його били, і йому прийшлось дуже і дуже нелегко. І коли ми думаємо, що це слово, якраз оце слово я прочитав спеціально, починаючи з 4-го вірша. Тому що якраз оце слово, яке говорить Господь до Єремії, це є прообраз церкви Ісуса Христа. Що таке? Хто є церква Ісуса Христа, дорогі брати і сестри? Ми знаємо, Слово Боже говорить нам, що ми розуміємо, ми це завжди знаємо, що це є стоп і утвердження істини. І я говорю, виходячи з Слова Божого, церква Ісуса Христа. Хто таке, що таке є церква Ісуса Христа? Ми вже говорили, це є тіло Ісуса Христа. Це є ми, це не є будова. І якраз церква Ісуса Христа – це є пророк останнього часу. І це слово, яке говорить Господь, він говорить сьогодні до нас з вами, дорогі брати і сестри. Він говорить, що я, тобто церква Ісуса Христа, дорогий брат, дорога сестра, я бачив тебе, члена церкви, члена тіла Ісуса Христа, ще тебе бачив в утробі твоєї матері, ще до того, як я покликав тебе. Ви знаєте, я не раз говорю, і ми розуміємо це, що людина, яка прийняла Ісуса Христа як свого Спасителя, і все, що далі відбувається з нею в її житті, не буває нічого випадкового. Один чоловік мені сказав: ой, ми так випадково зустрілись.
я кажу, для віруючої людини не буває нічого випадкового. Це є передбачено Богом. І сьогодні Господь говорить через це слово до нас. І Він говорить, ще поки ти прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, ще поки ти став частиною тіла Ісуса Христа, я вже бачив тебе. І це є перша відповідь, чому ми повинні бути в церкві, чому ми повинні бути в тілі Ісуса Христа. І далі Він говорить, та як ми порою говоримо, відповідає пророк Єремія, говорить Господь. Шостий вірш. Господи Боже, так я промовляти не вмію, бо я ще юнак. Порою ми так само говоримо, Господь, а що ми можемо? Ми такі незначні, в нас так мало сил. Але Господь говорить до нас, дорогі брати і сестри, не кажи, що я не можу. До Єремії Він говорить, не кажи, що я юнак. І ми бачимо, звідки ми маємо цю силу, звідки ми черпаємо цю силу. І це є друга відповідь, чому ми повинні бути в церкві. Чому ми повинні приходити разом збиратися, тому що ми отримуємо силу від нашого Господа Ісуса Христа, коли ми в єднанні, коли наші ноги стоять на основі, на правильній основі, на Ісусі Христі. Він каже, не лякайся, дорогий брат, дорога сестра, сьогодні Господь говорить мені і тобі, не лякайся, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. І 11-й вірш, я би дуже хотів, важливо, звернути на це, дуже важливо, я би хотів на нього звернути більш увагу. І було мені слово Господнє, Господь знову говорить до Єремії, говорить, що ти бачиш, Єремія? Єремія говорить, а я відказав, бачу жезл мигдалевого дерева. І сказав мені Господь, ти добре бачиш. І якраз, як я вже сказав, тема моєї сьогоднішньої проповіді – правильне бачення. Дорогі брати і сестри, чому так важливо нам правильно бачити? Хтось може сказати, що ми неправильно бачимо? Так, ми неправильно порою бачимо. І що потрібно для того, щоб нам бачити? Щоб нам правильно бачити. Ми сьогодні не говоримо про, не стільки говоримо про фізичний наш зір, як про духовний зір. Бог, як я вже сказав, наділив свою церкву певною відповідальністю, можна так сказати. Тому що церква – це не просто якийсь стовп, який ми собі представляємо. Це є основа, яка тримає всю вселену. Це є ця істина. І завдяки цій істині, завдяки церкві Ісуса Христа існує ця земля. Бог сьогодні доручив церкві бути цим стовбом, цією істиною. І що ми бачимо, дорогі брати і сестри? Давайте ми трошки пороздумаємо, що ми бачимо. Ви знаєте, є декілька категорій людей. Ну, я би сказав, дві категорії людей. Одна категорія, вона має такі розові окуляри, якщо так можна сказати. Вони бачать все віруючі люди. Ми говоримо сьогодні про віруючих людей. Ми не говоримо про людей, які в цьому світі, тому що вони бачать, вони живуть своїм життям. І недавно я задався таким запитанням, коли я читав Євангелія від Матвія, інші Євангелії. Там написано, що я задався запитанням, чому Христос говорив до людей притчами. І там є написано, що вони будуть бачити своїми очима, будуть дивитися своїми очима і не будуть бачити. Я думаю, ну чого Господь там написано, щоб сповнилось на них, якраз писання, пророки, щоб сповнилось на них. І там написано далі, і там же ж є відповідь, зразу Христос дає, тому що серця їхні затверділі. Як важливо нам правильно бачити. І ми задаємо питання, чому нам потрібно правильно бачити? Та тому, дорогі брати і сестри, щоб ми не пропали в цьому світі. Для того, щоб ми дійшли, як віруючі люди, до цієї брами, як ми говоримо. До цього, можливо, як ми говоримо, до цієї ріки, де ми будемо переходити, цей Йордан. І це є одне з дуже важливих питань сьогоднішнього часу. Як ми бачимо? Що ми бачимо? І це є ще одна відповідь для того, чому ми повинні бути разом в спільноті. Чому ми повинні бути в церкві? Чому ми повинні бути на молитвах? Тому що тут ми вчимося правильно бачити. Як можна побачити правильно? Що значить бачити правильно?
Дорогі брати і сестри, Біблія дає нам відповідь на всі запитання, які нас турбують. Потрібно просто уважно читати. Євангелія від Матвія, 5 розділ, 8 вірш, дає нам дуже чітке і правильну, дуже чітку і правильну відповідь. Як можна правильно бачити? І 8 вірш говорить, і хто може правильно бачити? І що значить правильно бачити? 8 вірш говорить, ми знаємо, це якраз нагірна проповідь нашого Ісуса Христа. 8 вірш говорить, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Слава нашому Богу! Ви знаєте, колись я розумів по-іншому трошки це місце Слова Божого. Я думаю, так багато сьогодні людей, вони так розуміють. Тому що є інші переклади. Одні говорять, блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Цей переклад говорить, блаженні чистим серцем, бо вони будуть бачити Бога. Я коли зрозумів, коли я ще був менший, я розумів, що блаженні чистим серцем, бо вони колись побачать Бога. І це є правда. Але цей переклад мені подобається, він говорить, вони будуть бачити Бога, вже живучи тут, на цій землі, дорогі брати і сестри. Як можна побачити Бога? І хто може побачити Бога? І якраз в нагірній проповіді Ісус Христос дає чітку відповідь, що побачити Бога можуть ті люди, які мають чисте серце. Слава нашому Богу! Давайте ми трошки пороздумуємо, що значить людина з чистим серцем. Ви знаєте, для того, щоб зрозуміти, що є людина з чистим серцем, перш за все нам треба зрозуміти, що означає взагалі слово «серце» в біблійному контексті, в біблійній мові. Це не є просто серце наше, яке качає нашу кров, оцей внутрішній орган. Серце наше в біблійній мові, воно має, якби передбачає або показує такі три якості серце. Давайте ми це запам'ятаємо, і ми не будемо уявляти собі наше фізичне серце. В біблійній мові серце має три якості. Це є наш розум, перше. Це є наші почуття або наші емоції. І наша воля. Оце є серце людини, про яке говорить Біблія. Порою ми читаємо, і Слово Боже нам говорить, щоб ми бачили очима нашого серця, то є з нашим розумом, нашими почуттями, і щоб нашу волю ми підкорили нашому небесному батьку, який формував не тільки пророка Єремія, а формував кожного з нас. І що хоче від нас Господь? І ми знаємо, ми дуже часто говоримо, що боротьба іде. Ми постійно живемо в боротьбі, і боротьба іде за що? За душу людини. Іншою мовою, за серце людини. В іншому місці Господь говорить, сину, серце мені дай. Богу не потрібно наше тілесне серце. Воно потрібно нам, щоб ми могли жити. І це є дійсно орган такий, який сьогодні навіть ставлять штучні серця, незамінимий орган, який качає кров наше і наше життя, і ми функціонуємо. Але коли Господь говорить, сину, дочко, дай мені своє серце, Він говорить, дай мені свій розум, свої почуття і свою волю. Це, що хоче Господь сьогодні від нас. І я вірю, і я знаю, і Господь це знає, і коли ми так зробимо, це буде тільки для нашого блага. Для того, щоб правильно бачити, нам потрібно мати чисте серце. Ви знаєте, я хочу прочитати також одну історію, яка нам трошки відкриє більше сутність цієї проповіді. Коротко, я не буду читати всю. Ми знаємо одну історію, яка є записана в другій книзі царств. Це є 6 розділ. Своїми словами частину розкажу і далі прочитаю два місця Слова Божого. Починаючи 6 розділ з 8 вірша. Там написано, сирійський цар, він воював з Ізраїлем. І він радився зі своїми слугами в своєму наметі. І він говорив, там і там ми поставимо засідку на Ізраїля. І тут написано далі, Божий чоловік, тобто пророк Єлисей, посилав до Ізраїльського царя свого слугу. І він казав, що там і там буде вас чекати засідка.
сирійського царя. Ви знаєте, і написано, 11-й вірш говорить, занепокоївся сирійський цар, і він сказав, можливо, є зрадник в нашому стані, тому що все, що ми робимо, ми стаємо засідки, ми хочемо напасти на Ізраїль, але хтось їм доносить. Ми бачимо чітко, що хтось доносить ізраїльському цареві. Але знайшовся розумний один чоловік, і він сказав царю, немає зрадника в нашому стані. Це робить пророк Єлисей, ізраїльський пророк. І тоді сирійський цар сказав, потрібно його впіймати. Воно перешкоджає цій війні. І він посилає загін великий, там написано, колесниці, коні, військо, посилає в місто Дотан, щоб захопити цього пророка. І одного разу написано, Божий слуга встав рано, вийшов, аж ось велике військо оточує це місто. І коні, і колесниці. І сказав його слуга до нього, тобто сказав до пророка Єлисея слуга його, ох, пане мій, що будемо робити? І я б хочу прочитати 16 і 17 вірш. А той відказав, пророк Єлисей відповідає слузі, не бійся, бо ті, що з нами, численніші від тих, що з ними. І 17 вірш. І молився Єлисей і говорив, Господи, розкрий йому очі, і нехай він побачить. І відкрив Господь очі того слуги, і він побачив, аж ось гора повна коней та колесниць огняних навколо Єлисея. Алілуя, слава Богу! Дуже гарна історія. Ми знаємо кінець цієї історії. Ми знаємо, що далі прийшло це військо. І знову Єлисей помолився. Він сказав, Боже, закрий їм очі, щоб вони не бачили. Вони прийшли. Єлисей сказав, це не це місце. Це не тут ви шукаєте цього чоловіка. Він запровадив це військо в Самарію, в центр до царя Ізраїльського. І самарійський цар, якраз ізраїльський цар, який був в Самарії, він говорить, що мені зробити з ними, чи побивати? Він сказав, ні. Накорми їх, ти їх не захопив своєю рукою, накорми їх і відпусти. І далі кінець якраз цієї історії говорить, і сирійські орди вже більш не входили до ізраїльського часу, до якогось певного часу, до ізраїльського краю, до певного часу. Але на сьогодні я не хочу настільки говорити про цю історію, яка є дуже важлива, яка показує, наскільки важливо є правильно бачити. Дорогий брат, дорога сестра, сьогодні я хочу задати питання першу чергу собі і тобі. Що ми бачимо? Наскільки ми правильно бачимо? Я маю на увазі, наскільки ми правильно розуміємо нашим серцем, нашими духовними очима те, що відбувається навколо нас. І я вже сказав, є категорія одна людей, які мають розові окуляри, і вони бачать це в розовому кольорі. Божа благодать діє. Все добре, все збувається по Слові Божому, все прекрасно, чудово. І навіть якщо, можливо, сьогодні проповідується трошки не так Слово Боже, є люди, які знайдуть собі місце Слова Божого і говорять, ну так ж написано в Євангелії, як казав одного разу апостол Павло. Якщо навіть вони і не щиро проповідують, ну слава Богу і за це. Сьогодні дуже важливо, дорогі брати і сестри, чистота науки, яку ми чуємо, яку ми проповідаємо, яку ми приймаємо. Це є дуже важливо на сьогоднішній час. Що ми говоримо і що ми бачимо, і що ми сприймаємо нашими фізичними очима, які далі входять в нас розум, і далі ми робимо дії, поступки, дорогі брати і сестри. Це є дуже важливо. Чому? Тому що це определяє наше життя. Я покажу зараз, я хочу просто сказати, як воно определяє наше життя. От ми задаємо деколи питання собі, правда? Або іншим задаємо. Ну, ніби я все правильно роблю, я ходжу в церкву, і не один, можливо, раз в тиждень. Але в мене все щось рушиться. Чому? В мене не клеїться, в мене є різні проблеми, є різні причини для того. Але одна з причин, Слово Господнє нам говорить, тому що твоє серце є нечисте. Можливо. Тому що твоє серце є лукаве. Можливо. Воно не є іскрене. Таке є російське слово, не є чесне перед Богом. І порою ти, як та риба, б'єшся от в цій, можливо, посудині, де тебе піймали, і ти не можеш вирватися. Чому? Та тому, що серце твоє занечищене, потрібно поправити.
якісь проблеми в житті. Ви знаєте, ми хочемо обійти. Слово Боже говорить, що тільки чисті серцем будуть бачити Бога. Ви знаєте, одного разу диявол, коли випробовував Ісуса Христа, написано, він взяв його, там три було випробування, ми знаємо. Перше, зроби, скажи, щоб ці хліба стали, щоб ці камні стали хлібами. Далі він сказав, кинься згори, написано про тебе, що ангели тебе будуть, тебе отримують, ти не спікнешся, не пошкодить нічого твоїй нозі. І далі він показує йому, виводить його на високу горі. Це було в дусі. І він показує йому всі царства землі і каже, це все тобі дам, тому що це мені передано. Я все тобі дам. Він, Ісус побачив всі ці царства. І здавалося, диявол що предлагає? Він каже, скороти дорогу, тобі не потрібно йти на хрест, тобі не потрібно йти на страждання, в Гефсиманію, на Голгофу. Я тобі це все віддам. Тільки одна умова, поклонися мені. Оце, що диявол сьогодні, він хоче, те, що він пропонує нам. Є два автори, або два господарі, які сьогодні нам показують. І те, що ми бачимо, це є Господь, який нам говорить і показує. І говорить нам сьогодні, нагадує, що тільки чисті серцем будуть бачити Бога і побачать Його у вічності. І вже сьогодні, живучи тут на землі, ми можемо бачити Бога. Завдяки чому? Завдяки нашому чистому розуму, завдяки нашій волі, яка є підкорена Богу, завдяки нашим почуттям, завдяки нашій душі, яка повністю є посвячена Богу. Що для того потрібно, дорогі брати і сестри? Якщо ти сьогодні задаєш собі запитання, ще хочу сказати, чому в тебе, як я вже сказав, є деякі проблеми, переглянь своє серце, дорогий брат, дороге серце. Переглянь. Можливо, є якась, можливо, якийсь гіркий корінь там закрався. І почало рости щось те, що заважає твоєму спілкуванні з Богом. Бачити Бога – це означає мати спілкування з Богом. Отримувати від Нього правильне бачення. Отримувати від Нього мудрість в твоїх поступках. Починаючи з побутових, вирішення сімейного, як вирощувати дітей, як ростити дітей, як поступати з ними. Багато людей сьогодні це є одна з самих основних проблем. Тому що наших, десь, можливо, на якомусь етапі нашого служіння, нашого життя, десь ми зупинилися. Чому? Тому що Господь через Дух Святий, Він говорить, торкається в наших служіннях, говорить, поправ своє серце. Ти далі не можеш рухатися. До цього часу, ми знаємо, до Бога приходять грішники, які з нечистим серцем. Тільки до певного періоду часу, поки вони приймають Ісуса Христа, як свого особистого Спасителя, Бог приймає всіх. Якщо ти вже став дитиною Божою, якщо ти склав з ним заповіт, далі Бог зовсім по-іншому з тобою вже має справу. Далі Бог хоче, щоб в тебе був духовний зріст, щоб ти очистував своє серце. Щоб ти міг бачити ці духовні речі, які Господь хоче, щоб ти бачив. Щоб ми виконували те, що Господь передбачив для нас. Якщо людина має чисте серце, вона зовсім по-іншому веде свій образ життя. Вона зовсім по-іншому мислить. Вона тоді не буде сидіти байдуже, просто не буде просто відвідувати служіння. Вона буде прийде і скаже, я хочу щось зробити, тому що я є частиною тіла Ісуса Христа. Ми прочитали якраз в книзі пророка Єремії. Це є якраз ми з вами. Нам Бог доручив, дорогі брати і сестри, це служіння. Це є прообраз, те, що Він доручав пророку Єремії, Він доручив нам насаджувати, виривати, стояти в проломі. Ви знаєте, коли я дивлюся на те, що навколо нас, те, що я бачу, ви знаєте, Боже Слово говорить, щоб ми заходили от в цей потік по голінки, по коліна, далі по пояс, і плили в Божій благодаті. І це робить Дух Святий, і Він хоче, щоб ми це робили. На даному етапі якомусь ми часом зупиняємося, і тільки по голінки, можливо, по коліна. А вже як ми зайшли по пояс, здається, вже кращої радості немає. Це ще не все. Але ви знаєте, збоку я отак бачу, зауважую, тому що світ дуже лукавий, час дуже лукавий, і в якому ми живемо. А я бачу, ніби хтось збоку стоїть, ви знаєте, і наше життя, ніби, знаєте, ми на цій електронній беговій доріжці, де крутиться цей пояс, і ніби збоку хтось, ну ніби вроді ми пройшли, і ми вже привикли до цього ритму, і ніби хтось підкручує, і ритм більше, і збільшується, Це диявол хоче, щоб ти постійно нарощував той ритм, щоб ти не перебував в Божій благодаті, щоб ти не плив в ній, щоб ти просто біг і далі досягав,
якихось примарних цих марних тіней. Я буду закінчувати, дорогі брати і сестри. Те, що Господь положив мені на серце. Книги об'явлень. Слово Господнє говорить нам таке слово. Це є послання. Це є об'явлення Івана Богослова. Послання до Ладикійської церкви. Ми це розуміємо. І це, що я бачу. Господь говорить до ангела Ладикійської, до ангела церкви Ладикії. Він говорить: напиши, оце каже амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. І він говорить: я знаю діла твої, що ти не холодний, не гарячий. І далі він говорить, він дає такий докір, як ми кажемо, облічає якраз цього ангела Лаодикійської церкви. І він каже, і він далі говорить, він дає вихід. Бог ніколи не докоряє просто так. Навіть якщо Бог порою докоряє, чи порою через якісь вузькості нас проходить. Це тільки для того, щоб ми зрозуміли істину, щоб ми вирівняли цю дорогу, щоб ми пішли за ним. Він хоче тільки блага для нас. І він говорить: раджу тобі купити в мене золото в одні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб затягтись, і щоб ганьба нагоди твоєї не видна була. А мастю на очі, намасти свої очі, щоб бачити. Ми здаємось, ми собі в очах наших порою здаємось, що ми вже такі самодостатні, що ми вже такі багаті, мається на увазі духовно багаті, що ми все знаємо. Дорогі брати і сестри, я приводив ці приклади. Чому Ісус Христос дияволу відповів, сказав: ні, я не буду поклонятись тобі, я не буду це робити чи інше, тому що ноги його стояли на певній основі, на Слові Божому. Він казав: так написано, так написано, тому що серце його було чисте. І це нам говорить якраз про те, що ми говорили, що навіть в кінці своїх днів, коли йому було дуже важко в Гефсиманії, коли просто вже йому, коли ця біль була неможлива, написано, каплі поту були, як каплі крові. Він сказав, він підчинив свою волю небесному Отцю. І він сказав: нехай не моя, а твоя буде воля. Дорогий брат, дорога сестра, якщо Господь сьогодні через це слово торкається, а я знаю, на цьому місці є люди, яким дійсно потрібно переглянути, кожному з нас взагалі потрібно переглянути стан свого серця. Якщо ти хочеш, щоб твоє життя поправилось, вже тут на землі ти хочеш просто переживати і плисти в цій Божій благодаті, переживати це єднання з Христом, без Духа Святого, ми не зможемо мати чисте серце, дорогі брати і сестри. Нам потрібно кожен день мати цю зустріч з нашим Господом Ісусом Христом. Через Дух Святий, як ми можемо бачити нашого Бога, як ми можемо мати чисте серце? Через Дух Святий, який турбує нас сьогодні. І ми повинні бачити Бога кожен день.